Ось він є. Красавець. Чердяк живий. Папте, архильса давай. Повезло, що вони на мене загралися. Ну, потім було б пізда. Вчера наполовину отхилився вже. Як магнітом всі на мене летять, да? Давай, малий, сховайся, тут тебе ніхто не троне. Хоча, судя на те, як вони на мене всі біжать і летять, може тронути. Пожалуйста, ніхто не лізьте сюди більше. Його треба прочити. Наче нікого нема поблизу. Стрела.
що в нього просто так. Так, 27 кислород. Короче, все саме галіми, да? Всі стати саме галіми, які можуть. Ну да. Ну і хер з ним. Мені він не для статів треба. Щоб допомагав знаходити животних. Правильно, чувачок. Понасирав тут везде. Ні какашки. Так, да, якби в мене були сімена, було б легше, а поручити. Але добре, що він їсть ще щось. Я думав, що їх тільки сіменами поручають. Вже майже половина. Класно, в мене лампадок буде. Я ще хотів купляти, думаю. А тут його прочити можна. Йой, класно. Так, ровно 50%. У мене жаптєр відхилився повністю. Воно вже бройлери ходять там. Давай швидше приручайся, бо вже там бройлери ходять. Далеко продано. Хер знає, що вони в голові, можуть сюди прибігти. Добре, що я м'ясо нажарив багато. Походу, ціла пачка м'яса виходить. У мене про запас дві пачки, але... Кошмар, понасирав, скільки гамна. Жук, де вода? Вовк, да? Ну, верно, это уже не шутки.
Это вообще не шутки. Все три. У мене хоча б інграм тепер появилася. Все біля зуб. Теж сюди йде падло. Ну вам що намазано в цю сторону, чи що ж ви сюди йдете всі? Верно близко летаю. Кошка святого уровня тоже. Давай, чувак, быстрее поручайся, нам колобок есть маша. Кошка на него загрится. Сейчас не дуже. Все ближе, ближе сюда на меня. Жара сьогодні така. Подох, куди ти поліз в кусти, йопушки, воробушки? Ще трошки осталось, ще трошки. Боже, ніхто не лізти сюди, будь ласка, вже не можна сюди лізти, нікому. Давай, собачка, ховайся подо мною тут. Ніхто тебе не обідить у нас. Будеш просто літати по арку і показувати, де Діни. Ще десь 5 разів покормити лишилося. Вже птер другий раз похилився. Знизу п'ятого уровня знайде. П'ятого уровня то фігня, головне, щоб вам подога не тронув. Опять вони на лагерь.
от лапка побігла. Там ще вовки нарізали. Давай лампадок, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Вже сюди ця дрянь сюди. Разок вроде бы, да? Давай, последний раз, кушай, кушай, дорогой. Ура, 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 ура. Чувачело, ти нос тепиш, ура. Ні, хпшки, ти ж хп, нормально для лампадога. Це могло бути лучше.